Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я Соломія Струс, сурдоперекладач Надія Куцовська. І далі коротко про головні події дня. У Миколинцях Теребовлянського району люди протестують проти ввезення до Медоборів 98 евакуйованих з Китаю українців. У Тернополі провели мітинг-реквієм в пам'ять про загиблих під час оборони міста Дебальцеве Донецької області. Героїв Небесної Сотні вшанували в Тернополі під час тихої акції «Ангели пам'яті». Проєкт «Герої Небесної Сотні Тернопільщина» стартує на ЮА «Тернопіль». Перша серія про Олександра Капіноса. Яким був Герой Небесної Сотні з Кременеччини, дивіться у випуску. Близько 300 людей протестували в Миколинцях Теребовлянського району проти ввезення 98 евакуйованих з Китаю українців. Про це повідомив голова селищної ради Миколинців Петро Осіпчук. Правоохоронці нарахували 200 протестувальників, розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Навколо селища люди організували три блокпости. Про це повідомив житель Миколинців Богдан Якимчук. За словами Петра Осіпчука, 20 лютого до санаторію Медобори, що в селі Конопківка біля Миколинців, можуть привезти евакуйованих з Китаю. Вони мають перебувати там на карантині 14 днів. Про це він дізнався із новинного сайту Тернополя. Тому, каже Петро Осіпчук, скликав позачергову сесію селищної ради. Представник МОЗу Роман Колесник повідомив, що Медобори розглядається як один із 20 закладів, де можуть перебувати ці люди. У Миколинцях побувала наша знімальна група. Появилася така інформація, що місце розміщення, чи одне з місць розміщення, має бути санаторій Медобори, який знаходиться на території нашої громади. Звичайно, це збурило жителів, збурило і депутатів, які представляють наших жителів, членів виконавчого комітету. Відповідно, в такому телефонному режимі прийняли ми рішення сьогодні зібратися на таку позачергову сесію і говорити це питання. На цю сесію прийшов директор санаторію Медобори Василь Мартинюк. Він розповів, що на вихідних санаторій перевірили. Приїхали представники і Міністерства охорони здоров'я, епідеміологи, представники Національної поліції, Нацгвардії. Тобто всі люди, які дотичні до цих речей. Я їм показав заклад. Ми згідні, може треба взяти пару чоловік. То є наш український народ, ми за нього теж переживаємо. Але 45 чоловік, решта медичний персонал. Ви вже більше не маєте де їх поселити, є воєнні полігони. Голова селищної ради Петро Осіпчук зачитав звернення, яке написали депутати. Каже, його відправлять в Тернопільську облраду, облдержадміністрацію, Міністерство охорони здоров'я та до президента. Ми категорично проти заселенню евакуйованих громадян з Китайської Народної Республіки в санаторії Медобори в селі Конопківка Теребовлянського району Тернопільської області. Даний санаторій не пристосований до такої надзвичайної ситуації. В Миколинецькій селищній раді є 26 депутатів, розповів Петро Осіпчук. За його словами, сьогодні були присутні 20. Це звернення підтримали одноголосно. Представник Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України Роман Колесник каже, Медобори – один із 20 закладів України, які розглядають для перебування евакуйованих з Китаю людей. Там, за його словами, є ізольований корпус. Питання стоїть в тому, що якщо ви там знаходиться людина, яка, не дай Бог, захворіла, що, в принципі, мало ймовірно, але все ж таки. Ця людина переводиться одразу в лікувальний заклад, вона там не залишається. Дивіться, там у вас вибрано опорні лікарні. В Тернополі їх там не потрібна інфекційна лікарня, там потрібні бокси. Порушень громадського порядку під час акції поліцейські не зафіксували, розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Це санаторій Медобори. Тут після акції протесту відбулися закриті збори колективу, каже директор закладу Василь Мартинюк. Збирається трудовий колектив для того, щоб прояснити ситуацію з тими людьми, яких планують евакуювати з китайської провінції. І десь вчора був якийсь закид, чи інформація пішла по всім ЗМІ і по тому всьому, що санаторії Медобори будуть це все робити. І з приводу того працівники збираються, хочуть обговорити це все питання. За словами Василя Мартинюка, інформації, що евакуйованих поселять в Медоборах, в нього немає. Я сказав два моменти, які озвучував, коли інспектували нашу базу і потім вибрали як одну з тих, де можуть розмістити це все, хоча конкретно, що
не говорили, що будуть на нашому цьому розміщати. І я зразу давав два моменти основних, які мене хвилюють. Це в першу чергу мій колектив, як він буде працювати. І я сказав, що мій колектив до того відношення не буде ніякого мати, тобто до контактів з тими людьми. Це перша була умова. І друга умова – це реакція громади. Реально це дуже такі... Дуже стислі сроки. Для таких подій потрібно готуватися досить довгий період. І це один момент. І другий момент, все-таки повинні бути десь передбачені на самі гірші варіанти. Це шляхи, як робити, коли щось піде не так. Також на повороті до Конопківки Теребовлянського району було близько 20 людей з навколишніх населених пунктів Волі та Дружби. Про це повідомив один з них – житель селища Воля Ігор Пасєка. За його словами, люди там чергуватимуть, доки не отримують офіційного спростування, що евакуйовані будуть перебувати в медоборах. Тут живе моя сім'я, живе моя дитина. Всі люди дізналися про дану інформацію, що має з Китаю до нас прилетіти 98 осіб, не лише українців, а і з-за кордону. Тобто це люди з Росії, можливо, з Німеччини ще деякі. Ми зараз проводимо мирну акцію, щоб не допустити цієї події в нас. Діло не в тому, що сюди привозять людей заражених, незаражених, а діло в тому, що санаторій Медобори, він не має належних умов. Ну, його можна поняти звичайним готелем. Першим засобом масової інформації, який розмістив повідомлення про те, що евакуйовані будуть перебувати на Тернопільщині, був сайт «Тернополяни». Його головний редактор Андрій Вербіцький прокоментував ситуацію так. Інформація про те, що розглядається Тернопілля як один з пунктів, де можуть відправити на карантин людей з Китаю, вже десь близько тижня була. Ну, тобто, якби вона була всюди на той момент, по всій області. Вже вчора інформація була така більш детальна, сказали, що на засіданні уряду наші джерела, що Тернопільщина, керівники виконавчої гілки погодились прийняти людей саме сюди, в Тернопіль, і саме в санаторій Медобори. Нашим колективом було вирішено цю інформацію так, не вивчати дуже довго і опублікувати, оскільки ми знали тих людей, які нам то говорили, і знали, що вони не говорять достовірну інформацію. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Голова Тернопільської облдержадміністрації Ігор Сополь повідомив, що офіційного підтвердження інформації, що евакуйовані з Китаю люди перебуватимуть в медборах, немає. За його словами, місце для карантину шукають в усіх областях України. Немає інформації про те, що евакуйованих з Китаю людей привезуть на Тернопільщину і в поліції, повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Те, що санаторії Медобори розглядають як один із закладів, в якому можуть розмістити евакуйованих з Китаю українців, обговорюватимуть завтра на сесії обласної ради. Про це повідомив її голова Віктор Овчарук. Медичні заклади Тернополя не готові прийняти пацієнтів з підозрою на коронавірусну інфекцію. Про це сьогодні на брифінгу повідомив начальник міського відділу охорони здоров'я та медичного забезпечення Василь Данчак. Більше про це дивіться о 20:30, а також на нашій Facebook-сторінці. У Тернополі вшанували пам'ять загиблих бійців під час оборони міста Дебальцеве Донецької області. Біля меморіальної стели «Загинули за волю України» відбувся мітинг-реквієм. За словами поліцейського Сергія Вишовського, на захід прийшли близько 200 осіб. Як вшановували загиблих під час боїв на Дебальцевському плацдармі, бачила Богдана Сарабун. Вшанувати загиблих бійців російсько-української війни прийшли їхні батьки та родичі, добровольці, ветерани російсько-української війни, волонтери, нацгвардійці, військовослужбовці Тернопільської 44-ї артилерійської бригади, духовенство, керівництво області та міста. Священники відправили молебень. Загиблих бійців вшанували хвилиною мовчання. Від родин загиблих виступила мати Олександра Орляка Олександра Орляк. Її син загинув 6 лютого 2015 року поблизу Дебальцевого. Жоден з очільників нашої держави навіть уявити не може, з якими відчуттями живуть кожного дня
ті родини, які в цій війні втратили найдорожче. На мітинг реквієм прийшов тернополянин Володимир Коваль. Він був рядовим у 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Воював разом із Олександром Орляком. Сьогодні чоловіку вручили грамоту від обласної ради та грошову премію – 2000 гривень. Прийшов сьогодні побажати побратимів, по-перше, це раз. А по-друге, віддати останню якту шану своїм побратимам, з яким я служив, які вернулися, які, на жаль, не вернулися. Дружині загиблого Федора Лопацького Ларисі Лопацькій сьогодні виплатили грошову допомогу від міськради – 3 тисячі гривень. Жінка згадує про чоловіка, який загинув під Дебальцевим 25 січня 2015 року. Не тільки для моїх дітей, а для багатьох українських дітей, для всіх. І не тільки мій чоловік, вони всі хлопці лишаються великим прикладом того і мужності, героїзму. Учасники мітингу реквієму поклали квіти до пам'ятної стели «Загинули за волю України». Прийшла покласти квіти й тернопільська волонтерка Христина Фаціца. У нас війна продовжується. Це не АТО і не ООС. І сьогодні ранок – свідчення того, в нас летить важка артилерія російського окупанта. А на території України спокійно, мирно, і всі забули, що вже війна насправді. Люди, схаменіться. Подумайте про те, що навколо вас є люди, в яких бій, від того, що вони втратили рідних на війні. Меморіальну стелу «Загинули за волю України» в Тернополі відкрили 3 вересня 2019 року. На трьох мармурових плитах стели викарбовані 105 прізвищ загиблих бійців російсько-української війни з Тернопільської області. Автор проєкту – український архітектор Данило Чепіль. На роботи з міського бюджету виділили 300 тисяч гривень, повідомив директор Тернопільського об'єднання парків культури та відпочинку Микола Лесів. Богдана Сарабун, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Зимові бої за Дебальцеве тривали з 21 січня до 18 лютого 2015-го. 20 лютого того року помічник міністра оборони Юрій Бірюков оприлюднив дані, де було сказано, що під час боїв на Дебальцевому плацдармі загинули 179 українських військових. 110 військових потрапили в полон, а 81 зникли безвісти. Від початку року під час боїв за Дебальцеве загинули 2911 бойовиків. Від часу припинення вогню 15 лютого 868. Близько сотні осіб долучилися до акції «Ангели пам'яті» в Тернополі. Про це повідомила її організаторка, голова Тернопільського осередку Асоціації жінок України «Дія» Ольга Шахін. За її словами, захід організували, щоб вшанувати пам'ять про героїв Небесної Сотні. Відбулась акція на площі героїв Євромайдану. Як це було, дивіться далі у сюжеті. Розпочалася акція із молебні біля пам'ятника героям Небесної Сотні. Його відправив священик Української греко-католицької церкви отець Роман Загородний. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний. Учасники акції поклали до пам'ятника свічки. Я був ці 18-ті, 19-ті, 20-ті числа, я був на Майдані, ці штурми. Згадувати не хочеться, боляче. Страшний день в 14-му. Я не можу не прийти в цей день. Там загинули мої хлопці, мої побратими. Я завжди буду жити з пам'яттю про них. Після молебні у сквері волонтерів учасники акції вивішують на дерева паперових ангелів, які вони попередньо виготовили самостійно. Це означає духи померших, типу, як вони зійшли на небо, нагадують про себе. Коли відбулися події Євромайдану, мені було 14 років. Мій тато поїхав на Майдан, і нам всім було дуже страшно за нашого тата, щоб з ним нічого, не дай Бог, не сталося. І ці акції потрібно проводити для того, щоб не забувати, що таке було. Це наш перший крок до справжньої незалежної України. До акції долучилися також військовослужбовці Тернопільської служби правопорядку. Це, напевно, досі болить. Не напевно, це точно досі болить. І неможливо згадувати це, сльози в очах завжди стоять. І тому в такій акції це кожен раз ми нагадуємо, що ми віддали за нашу незалежність.
Акції «Ангели пам'яті» всеукраїнська, каже її ініціаторка Ольга Шахін. В Тернополі захід організували вдруге. Тиха акція «Ангели пам'яті» є своєрідною показом небайдужих людей, які пам'ятають наших героїв, які віддали своє життя. Також це вже і міжнародна акція, бо минулого року вона відбувалася і в Туреччині, і в Польщі, Франції і Бельгії. Анастасія Чичко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Ольги Шахін, акцію «Ангели пам'яті» започаткувала українська співачка Анжеліка Рудницька за підтримки команди Музею Революції Гідності у 2017 році. І 6 років минає сьогодні від початку завершального етапу Революції Гідності. 18 лютого 2014-го учасники революції 10-тисячною ходою рушили до будинку Верховної Ради на вулиці Грушевського вимагати покарання винних у побитті євромайданівців. Тоді силовики «Беркуту» закидали їх гранатами і стріляли у них з рушниць. Ввечері у той день поранення отримав 29-річний Олександр Капінос. Наступного дня він помер. Один із героїв Небесної Сотні, який народився і проживав на Кременеччині у Дунаєві, яким він був і яким запам'ятався рідним, дивіться далі. Оце такий був. Це трудяга, із трудяг, який... Ну, якого світ знає, якщо чесно. Мама Олександра, Олена Капінос, показує фото сина, де він на комбайні. Каже, Сашко займався фермерством, з дитинства допомагав батькові. Оце перше їхнє дітище, яке вони придбали... Своїми мозолями, може, і трохи і в позичку влізли, але це перше, чим вони раділи. І отут він дійсно показує, наскільки любов ота господарська в ньому живе. Пам'ять про Олександра і ці світлини. Зберігаються вдома також його нагороди і кобзар, який, каже мама, Сашко носив із собою завжди. У нього кобзар був майже в такої розмірів, як оця книга. Але ми його кобзар положили йому з собою. Будемо грати. Танцювала риба. А це відео із сімейного архіву Капіносів. Олександр грає на бандурі племінниці. Музичної освіти він не мав, розповідає Олена Капінос. А це вже кадри з Майдану. Батько воював. Він за Україну голову поклав. Цю гітару після смерті Сашка передали його родині. Тепер на ній грає молодша сестра Наталя. Дуже любив і гітару, і бандуру, але надав перевагу бандурі і сказав, ревнує мене. Якщо граю на одному музичному інструменті, ревнує інший. Граю на бандурі, ревнує гітара. Мати Олександра розповідає, її син часто організовував вечорниці в селі. Ось це відео з вечорниць, на яких Сашко проводить майстер-клас народних танців. А це кадри Різдва у 2013-му. Олександр з односельчанами водили козу. На зібрані тоді кошти він запропонував збудувати для дітей дитячий майданчик, розповіла сестра Наталя. Завершували будівництво після його смерті. От саме цих дві гойдалки, оця і ця, був закуплений за ті гроші матеріал, щоб їх зварити. Зараз дощ, то тут не можна побачити дітей, але коли сонячно, коли літо, коли тепленько, то тут всі сюди сходяться і життя вирує. Також Сашко облаштував у селі спортивний зал. Ось так приміщення виглядає сьогодні. Сашко любив здоровий спосіб життя і так само спорт. Він завжди, от, як вдома працювали, ніби ж за день напрацьовуєшся, він ще вечором завжди займався спортом. Навчався Олександр Капінос у Дунаївській школі, яку закінчив із золотою медаллю. За словами директора Миколи Чоповського, учнем Саша хотів відкрити музей історії села. Після його смерті реалізували задум. Сьогодні тут фото Сашка, його грамоти, атестат і медаль. На днях, перекидаючи архіви, знайшов ще одну таку пам'ятку. Це контрольний диктант з української мови. Учня другого класу ще Сашка Капіноса, бачите. І оціночка за диктант. Ну, і це ми також долучимо до експонатів музею.
На Майдан до Києва Олександр поїхав після побиття студентів 30 листопада 2013 року, пригадує брат Сергій. Каже, там він познайомився з Оленою Котляр, вони хотіли одружитися, але 18 лютого 2014 року Олександр отримав поранення на Майдані біля будинку профспілок. Наступного дня він помер у лікарні. На другий день зранку подзвонила Оленка, сказала, що йому зробили операцію, все нормально, що мають його забирати з лікарні, тому що тоді було, міліція ходила по лікарні, шукала майданівців, що мають забрати, що він говорив, що в нього стріляли, питався, чи знайшли кулю. І пів десятої ранку другий раз подзвонила Оленка, сказала, що Сашко помер від крововилива після операції. Поховали Олександра Капіноса на місцевому Дунаївському кладовищі. На його пам'ятнику написали: «Я любив вас усіх та найбільше любив Україну». Таким усміхненим, життєрадісним і завжди з таким поглядом десь, як би сказати, туди, далі, гострим поглядом вперед. Отаким, таким він був і таким він є в серці, і таким, мабуть, нам і лишиться. Анастасія Чечко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Небесна сотня – збірна назва учасників Євромайдану, які загинули під час Революції Гідності в грудні 2013-го, лютому 2014-го. 21 лютого 2014-го офіційна влада України юридично визнала жертвами загиблих мітингувальників Майдану. Цього дня на Майдані відбулось прощання з Небесною сотнею. 11 квітня того ж року міністр охорони здоров'я Олег Мусій, який був керівником медичної служби Майдану, назвав кількість загиблих – 105 осіб. День Героїв Небесної Сотні відзначають 20 лютого. Його встановлено указом президента України Петра Порошенка від 11 лютого 2015 року. Серед героїв Небесної Сотні – семеро наших земляків. Олександр Капінос, Остин Голоднюк, Назар Войтович, Василь Мойсей, Ігор Костенко, Тарас Слободян і Василь Аксенин. Всі вони указом президента України удостоєні звання Героя України. Серію матеріалів про цих героїв дивіться на нашому UA Тернопіль. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30. Побачимось.